Борис Каримов – тренер з боксу, секція якого працює на базі Палацу культури шахтоуправління «Покровське». Він вже другий рік поспіль є головним тренером юніорської команди Донецької області. Тому цілком логічно, що навчально-тренувальні збори вже другий проходять саме у Покровську. Проведена огромна робота, трьохразові тренування. Здесь учитывались варианты индивидуальной работы, подготовка, совершенствование тактико-технической подготовки, силовой подготовки, проведение боевого спарринга на базе ФСК «Олимпийский» благотворительного фонда «Надежда». Вот. Ну, постарались учесть все проблемы, которые могут возникнуть на чемпионате Украины. До складу збірної області, яка представлятиме Донеччину на чемпіонаті України, увійшли 17 кращих спортсменів із Маріуполя, Селидового, Добропілля, Краматорська, Бахмута, Мирнограда та Покровська. Тиждень хлопці під керівництвом досвідчених тренерів посилено готуються до головних стартів країни. Проводимо три тренування в день, тяжких. Впереди чемпіонат України, готуємося упорно і будемо сподіватися, що всі виграють. В принципі, всі мальчики зібралися готові, достойні. Будемо сподіватися, що все у нас вийде. Надіємося на кращий результат, надіємося на перше общекомандне місце. Хочемо стати всі першими, стараємося для цього. Тренування проводимо дуже інтенсивні, працюємо добре. Я вже був на зборах, тому вони для мене проходять, ну, як звичайно. Ну, люблю їздити на збори, завжди там нові знайомства, нові знання познаю. У нас виробляється командний дух, і Донецька область завжди була славилася своїми боксерами і завжди стремилась бути першою во всьому. У складі збірної команди покровчанин Максим Наумов. Хлопець – вже чотирьохкратний чемпіон України, бронзовий чемпіон Європи. Він розуміє, що на його гарний результат розраховують і тренери, і він сам. Тому на зборах тренується посилено і налаштований лише на перемогу. Подготовка проходить на вищому рівні, збори проходять добре. Тренуємося по три тренування в день. Упор до тренування, стараємося викладатися на всі 100%. І це все ради того, щоб виступити отлично на чемпіонаті України. Навчально-тренувальні збори триватимуть тиждень, а вже 6 жовтня всі хлопці вирушать на чемпіонат України, який пройде в Одесі. Переможці змагань отримають право представляти нашу країну на чемпіонаті світу, який пройде у Франції.